я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили, других не було. А жінкам платье в горошек. Прилетять або там американці захватять і будуть цих людей, хто так одети, убивати. Є поганий захід. І є у той хороший схід, який треба просвіщати і вести к комунізму. А посередині Совєтський Союз, як Ісус Христос. Гудять, і вони здригалися. Чому? Тому що їм постійно в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мір. Насправді дуже цікаво, тому що ну за старою мордорською звичкою, як у чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять. Доброго дня, шановні глядачі. З вами в ефірі «Совок довбаний номер 12». Сьогодні п'ятниця, 13-те, і ми будемо говорити про забобони будівників комунізму. А я покажу тільки одну матеріальну свідчення одного забобона. Це шмат Леніна, якого повалили в Харкові 28 серпня 2014 року. Оце от найтовша частина того Леніна. Бачите? Ну це скільки? 2 сантиметри. А існувала така забобон. І що в совєтських часів, що Ленін такий важкий, він цельнометалевий. Що якщо він впаде, то він проломить собою метро, внизу там метро. Коли цей Ленін упав, там не було навіть на асфальті сліду від його падіння. Аналогічно, забобон існував в Запоріжжі, що якщо Ленін там впаде, то проломить собою Дніпрогес. Це абсолютний бред, тому що Дніпрогес далеко, але якось це виправдовували. Альтернативний варіант запорізької легенди був, що якщо розкопати, ну, якщо зняти Леніна, то внизу там, значить, могильник бубонної чуми, і вона розповсюдиться. Очевидно, що ці забобони створювали спеціальні люди і поширювали, але ну, люди реально, я знаю, в це абсолютно вірили. І довести взагалі, що пам'ять ніхто не роблять цельнометалевим, навіть нормальним, вроді як таким розумним людям було неможливо, тому що під час руху десь в 90-му році, в 91-му ідея знести той клятий пам'ятник Леніну в Харкові на Центральній площі вже була, і люди бігали цілком, рухівці, патріоти, з криками, ну як же, він же ж проломить метро. І зараз я передаю слово Оксані Яцюк. З вами в ефірі експертна група по Совку у інформаційного центру «Майдан Моніторинг». І цього разу Оксана у нас відкриє тему забобонів. Так, я дякую. Мене так вразило про Леніна. Я зразу згадала, що я купила колись в Берліні шмат Берлінської стіни, щоб вона, Боже борони, не відновилася. Але сьогодні я хочу поговорити про дуже такі далеке минуле, про 1977 рік. Мені в 77-му році було 9 років. І я так зараз оглянула своє дитинство і думаю, я все пам'ятаю по класам. Там перший клас, другий, третій, четвертий, п'ятий, а от 77-й рік я пам'ятаю окремо, що це був 77-й рік. Що ж було таке в цьому 77-му році? Ну, по-перше, як на всіх трибунах трубили, в усіх дитячих книжках писали, журналах цих всяких малятках, це було 60 років Великому жовтню. І це дуже так помпезно святкувалося, були ці демонстрації і паради. І я пам'ятаю, ми вчили такий віршик «Нам уже 60, а здається, учора гримів незабутній великий той рік». У світ ненависний стріляла аврора, і промінь прожектора небо розсік. Ну, з уст дитини 9 років фраза «нам уже 60», вона звучала дико, але я на це не зважала. І я мушу сказати, що я запам'ятала 77-й рік не через цю аврору. Я запам'ятала літо 77-го року, бо це було літо дуже незвичне. І перший спогад про літо 77-го року, який у мене, це коли я в селі,
ми з родиною в селі, там батьки, наша бабуся, якась сусідка прийшла, і ми традиційно розвели вогнища, і в садку, значить, варимо це наше традиційне варення. Я щось туди підкладаю під це варення, помішую, і я чую фразу моєї мами. І от скільки років пройшло, я чую фразу мами, мама каже: «Я думала, хоч би нам бути всім разом». Я пам'ятаю, мене дуже дивує, чого це раптом вона так переймається, щоб нам треба бути всім разом. А от чого? Саме в 77-му році у Вінницькій області, десь ближче до літа, з'явилися дивні чутки. Ніби в автобусах, от в автобусах, чомусь не в електричці, не в потязі, а в автобусах з'являвся якийсь дід, отакий старезний дід, не баба чомусь, а дід, який їде цей автобус, і раптом в ньому з'являється дід, і дід починає проголошувати, що «Розказую вам, 7 липня 1977 року в 7 годин, 7 хвилин, 7 секунд настане кінець світу». І цього діда, ну чи його було насправді так багато, але ця історія дуже швидко поширилась. Її розповідали різні люди. Я не знаю, чи вона була в інших регіонах України, але у Вінницькій області її було дуже багато. І багато людей, реально вони з острахом чекали, що ж це буде цього 7 липня 1977 року, 7 годин, 7 секунд. Як він станеться, цей кінець світу? І про цей момент говорила моя мама, яка була вчителькою історії, з вищою освітою, яка, в принципі, ніколи не робила якихось релігійних натяків в моєму вихованні, там, про Бога не згадувала. Але саме про це вона казала, що я думала, щоб в цей момент, коли має настати кінець світу, ми родиною були всі разом. Ну, ми, власне, в цей момент традиційно разом, тому що ми влітку були в селі. Я пам'ятаю, як дорослі обговорювали цього діда. От незважаючи на те, що це була така якась напівміфічна історія, казкова, вони сиділи і обговорювали, що як же ж цей дід міг появитися. І була така версія, що, можливо, це були якісь молоді хлопці, які гримувалися в цього вічного діда. Тобто те, що хтось справді в автобусі промовляв про це 7 липня, от про сумніву не було. Але ідея була така, що це якісь хлопці натягли, значить, ось цю маску цього діда, парик, промовили це все, а потім швиденько зняли цю маску і сіли десь на заду, там, на задніх сидіннях, де сидить молодь, і все, і зробили вигляд, що вони тут є. Причому знаходилась якась там баба Горпина Гафія Ганка, яка стверджувала, що вона особисто була в цьому автобусі і бачила цього діда, і цей дід пропадав. І це, ну, паніка так, значить, потихеньку-потихеньку нарощувалась. Я не знаю, чи дорослі справді реально щось таке планували робити цього 7 липня, чи вони планували якось по-особливому провести цей день, але я пам'ятаю, що я чекала з острахом. І що ж сталося? Ну, як всяка дитина, через певний час я забула про цей кінець світу, грала, їла черешні, там варила варення і так далі. І в якийсь момент я сижу, пам'ятаю, я сижу на вишні, рву я ці вишні, і раптом я згадую, що сьогодні 7 липня. І з таким, ну, Боже, сьогодні 7 липня, а потім думаю, чекай, то 7 годин, 7 хвилин, 7 секунд, вже пройшло. І кінець світу не стався. Отак в СССР. Я не дочекалася кінця світу, живу досі. А що це було? Хто запускав цю чутку? Це якась народна творчість чи щось навмисне створене? Я досі не можу дати відповідь на це питання. Можливо, колеги, щось ви прокоментуєте про це 7 липня, 7 годин, 7 хвилин і 7 секунд. Ну, я хочу сказати, що в Харкові я не пам'ятаю такого абсолютно. А от Ігор, може, пам'ятає, розкажи, будь ласка. Ну, я пам'ятаю багато подібних речей. Чесно кажучи, не французькою мовою не заморочувався їх запам'ятовувати і засмичувати мозок. Але я пам'ятаю, що цього було багато, насправді, подібних речей. Оте, що Оксана зараз сказала, 7 годин, там, 7 липня і так далі, для мене і сьогодні
така виклик загадка. А чому в найпередовому суспільстві, в радянському суспільстві, була можлива така штука, як магія чисел, да? А це ж, ну, дивіться, 12-12-12 вже подзабули, вже ж кінець світу ще один був, чи два, чи три їх було. Чому люди так швидко маніпулювалися, незважаючи на всеосяжну освіту, незважаючи на те, що боролися з релігійною свідомістю і так далі? Чому була можлива наявність тих дідів, не старців, да, а дідів? Це такий темний прояв чогось. Чому навіть якісь забобони, вони завжди трактуються негативно? І от для мене була загадка, і по сьогодні немає такої відповіді. Чому в Радянському Союзі не просто збереглися забобони, які були до того? Якщо серйозно цим зайнятися, то можна знайти відповідь конструктивну. Вони з досвіду бралися, більшість з них, так? А чому абсолютно неконструктивні? Ну, не мийте голову перед іспитом. Да? Всі пам'ятають, хто був студентом там в радянські часи. І можна їх перелічувати. І от коли ми то виникає питання, а чи не було такого інструменту? Тобто забобона завжди має негативну. А чому 7 липня мало чогось негативного бути, а не позитивне? Так? Завжди є якийсь такий достатньо дивний канал передачі цих забобон, той старець. І завжди це формує певну поведінку. От для мене питання залишається відкритим. Як забобони в Радянському Союзі не просто збереглися, а продукувалися, як вони впливали на повсякденну поведінку, як вони формулювали те, що страшно називається ритуальна поведінка повсякденна. Тобто, яким чином люди ставали маніпулювати. Я поки що сказав, це є тема дуже серйозна. Лариса, будь ласка, ти хотіла щось нам сказати на цю тему? Мікрофон включи, будь ласка. Ігор почав. Я тут зробила собі цілу намітку по таких забобонах і стереотипах, але коли говорити про нумерологію, колись моя сусідка, працівниця РАКСу, казала, коли збігалися цифри, там 7-7-77, 12-12 і так далі, у них завжди була запара по весілях. Ну і вона продовжується до цих пір. Люди вважають, що якщо вони вловлять ту магію цифр, то далі сімейне життя складеться дуже гарно. Але коли я робила таку собі намітки по забобонах і стереотипах, то я їх трошки так градуювала. Були такі спільні, загальні, стосовно, скажімо, якихось прикмет. Абсолютно для мене я... Так. Міські... Це наш колега привіз посилку. Абсолютно міські це є. І коли збігались перші і останні цифри, то тролейбусні трамвайні талони було положено з'їсти, тому що це було щастя. Знаєте, поговорила з людьми, які їхали в міжміському транспорті, в міжміському такої прикмети, що загальна така прикмета, пам'ятаєте, оті стовпи буквою «Л». Під ними не можна було проходити. Це і сільська, і така сільська прикмета. Тому що одні кажуть на невдачу, другі – чортові ворота. Але я собі так підозрюю, що вони були досить нестійкі ті споруди, і можна було отримати, скажімо, міг стовп впасти, певно, що боялися. Міська прикмета не ставати на… Мене чуєте? Не ставати на люки каналізаційні. Це питання безпеки, певно, було. І певно, що батьки так лякали дітей, щоб убезпечити їх від того, що впадуть. Окрема, абсолютно класна штука – це дитячі страшилки. Хто пам'ятає?
червоні перчатки, в якісь кімнати. Із дитячої страшилки, хто може, пам'ятаєте, була така про килими, коврики, так, коври. Коли людина купила кав'юр, і там Мао Цзедун прийшов, задушив, вискочили руки з того ковра. І це була ціла, ковьор вночі світився, і тим лякали, і то було, скажімо, я не знаю, чи ну, то було таке пустопорожнє, як на мене. Таке прекрасна прикмета, Наталці сподобається, оскільки вона в нас заслужений лайнознавець республіки. Якщо вступиш в лайно, то до щастя. Якщо повернутися до нашої попередньої мови про совкові туаліти, то якось себе втішити тим, що ти вступив, ну, то це була така компенсаторна прикмета певна, тому що ну, якось треба було себе втішати. Далі я прошу звернути увагу на такі професійні забобони. Там мій тато дружив з людьми, які працювали в Краснокутському льотному училищі, попісяти на шасі, ліве шасі перед польотом. От, або, скажімо, політ ніколи не називався останнім, завжди називався крайнім. Зараз на війні також оце перейшла така професійна. І багато в акторів, багато спортсменів професійних. Не знаю, чи Савкове, но з Савка. Отакі терти пам'ятники, до чогось прикладатися, щоб було щастя. І я вам потім розкажу про наш військовий ветеранський шпиталь. Там є таких артефактів, там не лікують, ну пропонують прикладатися до всього. Ну і на крайняк далі, щоб далі для розгону. Як Брежнєв умре, то почнеться всемирна війна. Тож закольцювати такий умовний кінець світу. Всі ждали, коли помре Льоня Брежнєв, числа ніхто не знав. Но всі готувалися, що зараз все бахне і на цьому все завершиться. Так що передаю там слово, хто далі, я бачу, Вітя щось там підіймав руку. Дякую. Так, люди добрі, я хочу сказати, в мене є гіпотеза, чому саме навколо християнські забобони дуже широко стали такими ну, способами організації життя. Це дуже просто. Десь до 43-го року, 1900, звичайно, в Совєтському Союзі була антирелігійна настанова. Все, що релігійне, це погано. Ну, коли товариш Сталін всрався, зрозумівши, до чого він довів країну і війську, він що зробив? Відновив російську православну церкву. Товаріша Берія поставив во главі, ну, не так прямо, а опосередковано. І зразу совєтська армія перемогла фриців спочатку під Сталінградом, потім на Курській дозі і погнала супостата аж до Берліна. Після цього все сильно змінилось. І оце, що попи розказували своїм прихожанам, стало абсолютно істиною. Адже тільки завдяки вмішательству Господа Бога Совєтський Союз побідив нацистську Германію. Вот. Ну, а далі вже почались забобони суто такого, я б сказав, новітнього характеру. От Лариса каже про посядь на шасі. Так от, недавно в путінській Росії відновили традицію совєтських космонавтів посадь на колесо автобуса, в котором они едут на космодром, а інакше польот не удастся. І саме смішне про квитки, які були щасливі. Значить, їх було 3-4 різновиди, як визначати щастя, але саме головне було, що його треба було з'їсти, не виходячи з автобуса, трамвая чи тролейбуса. І мені, як дитині, було дуже смішно, бо ми їздили в село на електричці,
А там були такі, знаєте, квитки, ну як із пробки. Да, такі. І от як його з'їсти, я так і не зрозумів. Дякую. Я пам'ятаю ці квитки, да, з пробки, такі тверденькі вони, так? Так. Такі коричневі. І дірка була всередині, Оксана, пам'ятаєш? Так, пам'ятаю, батьки їздили студентами в якусь тур поїздку, і мені потім дали ці квитки, я ними гралася. Ой, Вітя, я згадала стільки чудових речей, оцих радянських забобонів. Дякую, що ти згадав Сталіна і православну церкву. Я згадала, що я в дитинстві читала таку книжку, значить, «Від Путивля до Карпат» Сидора Ковпака. Але особливість була в тому, що я читала видання якесь 47-48, ну, ще сталінських часів. І там було дуже багато ось таких легенд з цими старцями. Там не було релігії, ну, релігії не було, тому що це комуністичне, підпільний обком, ля-ля-ля, той Ковпак, він, по-моєму, був секретарем райкому, коли це все почалось. Але там були такі в нього історії, що селами ходили легенди, що як же ж ця війна скінчиться. І от було таке сказання, що треба було старцям зібратися і піти на якусь там гору, і на цій горі відкопати щось там. І вони зібралися, відкопали 6 каменів. І коли вони склали ці 6 каменів в ряд, то вийшло що? Слово «Сталін». І все? Ну що ж тут такого? Слухайте, я читала це власними очима в радянській книжці «Від Путивля до Карпат» авторства Сидора Ковпака. І я тут хочу сказати, що так, і це, можливо, допомогло Сталіну. А чому не допомогло Хрущову? Тому що дорогий Нікіта Сергійович, він на 22-му з'їзді вирішив, що комунізм іде, тому релігія не потрібна. І він там почав якийсь там енний похід по закриттю тих церков, які ще не закрили, не зруйнували в 30-х роках. Ну і власне, що ж? Куди подівся Хрущов, його змінив Брежнєв, який тихенько щось там робив, але вже не оголошував, що він буде щось закривати. Ну і про війну. Оце ще чому, значить, я сама це пам'ятаю, що коли Брежнєв помре, буде війна. Я пам'ятаю, 6 клас, ми сидимо і говоримо з дітьми, що а що буде, як Брежнєв помре? І біля мене сидить такий хлопчик Саша, і він каже, буде війна. Чому ця війна мала бути? Ми не розуміли, чому вона мала бути. Чому цей Брежнєв мав бути стовпом? Ну, власне, ми народилися, він був, ми не знали іншого. Але зараз я згадую ще деякі речі з історії Совка, і я розумію, чому старші люди чекали смерті і війни. Отак, як мені розповідає мама, як розповідав дідусь, що в 50-х роках, після Другої світової, багато людей все-таки чекали, що західна цивілізація піде війною на Совєтський Союз. Вони це чекали, і коли були там повстання в Угорщині. Мама моя розповідає, що були скидані з аеростата листівки угорською мовою, і дідусь приніс додому цілу кипу цих листівок. Очевидно, їх десь запускали з угорської території, і по цих прикордонних районах якось вони доходили. І люди чекали, що, власне, цей совок мусить загнутися. Це було настільки очікування, що мій дідусь, який сам був комуністом, він був проти, щоб його донька вступала в комсомол, тому що він думав, зараз прийде знов, значить, ці американці, та й комсомольцям будуть якісь репресії, Зої Космодем'янські підуть, чи ще щось таке. І ясно, що ці люди, коли мав померти Брежнєв, вони чекали, що ну нарешті може це скінчитися. Це було якесь таке підсвідоме очікування, але для молодшого покоління, яке не знало, ну я не знала іншого життя, ну не знала. Я народилась, був Брежнєв, Ленін був, значить, хлопчиня з розумними очима, і нам уже 60, і Аврора стріляє, і іншого життя немає. І для нас це було страшно, тому що колись я вже згадувала, що снилися сни, коли американці на нас нападають, бомби скидають і так далі, і тому ми боялись тієї війни. І зараз я от думаю, от сьогодні до мене таке прийшло, що багато цих забобонів це був пасивний спротив совєтській державі з її довбаним атеїзмом, який ліз
усі щілини, який влізав в родину, в приватне життя, усюди, атеїстичні куточки, якісь там передачі в шкільній радіопередачі, там куточок атеїста, якісь постійні лекції, заборона на релігійні обряди, на колядування, щедрування. І це був пасивний спротив, що а ми будемо все-таки вірити, тому що колись ваш довбаний совок закінчиться. Ну от нам зараз я передам слово Ларисі, потім Віті. Я дякую тим, хто нас дивиться і коментує, багато згадує якраз забобонів совєтських стосовно релігії. Коли обернули все назад, про те, що там в коментарях про це згадують, про те, що якщо ти будеш читати Біблію, у тебе дах поїде. Я пам'ятаю, що значить, була така страшилка, що продають отруйні Біблії. Вірніше, не продають, віддають, виходять якісь там, значить, ну, там, типу, погані віруючі, роздають погані Біблії. Я нагадую, що у нас є група «Совок довбаний» на Фейсбуку, просто наберіть, нам дуже багато написали, ми не все не проговоримо, а там дуже багато всього цікавого ми збираємо в цій групі, свідчення, згадки, власні спогади ваших родин, а також документи про життя в Совєтському Союзі. Лариса, будь ласка. Я подумала про те, що для мене Совєтський Союз – це така умовна безпека, тому що говорили, що, ну так, лякали там всесвітньою війною, але це був такий страх, який, ну, особисто мене не вражав. Не було злочинності, але в той час, ну, насправді вона була і очима. Ми це бачили, але це не транслювалося на загал. І тому люди придумували, і не можна було назвати справжній страх по імені. І щоб себе вберегти, оте, що попісяти там на шасі чи на колесо, певно, що космонавти краще за нас знають, як криворуко зібрані оті літальні апарати, ну, які літають або в стратосферу, або нижче, то якось хоч умовно, скажімо, погасити отой страх, знали, як копались ті каналізаційні люки, як ставили ось оті стовпи. І, можливо, то була така, скажімо, спроба на рівні міфології, на рівні переконання себе, така самотерапія для того, щоб врятуватися, пояснювали іншим, але все-таки виставляли такі сторожки, щоб, ну, хоч якось пояснити. Ну, наприклад, мама ж не могла сказати сину, там наш п'яний дядя Валера копав оту каналізацію, сину, то краще, вічно п'яний дядя Валера, то краще не наступав той люк, бо провалишся, ну, бо він все робить погано. То виникала така от страшилка. І оце питання, ми говорили також раніше про себе, оці корисні непрохані поради, певно, щоб врятувати себе і один одного, не називаючи страх справжнього імені того страху. Що все розвалюється, і я думаю, у людей було це відчуття, попри те, що газети писали зовсім по-інше, а коли людина зі своїм досвідом відчуває небезпеку, а весь світ каже, Боже, як все прекрасно, ну всі навколо йому це кажуть, він читає в газеті, Боже, так все прекрасно. Телевізор вимкнув, коли не показували оту рамку, коли був перерва, то також в новинах все було прекрасно, такі патріотичні пісні, але відчуття, я думаю, людські, вони не обманювали себе. І ото, що Оксана сказала, підсвідоме очікування, що це все навернеться, спровокувало і такі чутки, провокувало, скажімо, якісь ідіотичні пояснення отим, скажімо, стереотипом, для того, щоб, зараз будете сміятися, вижити і дожити до якогось більш-менш зрозумілого майбутнього, де речі принаймні, живеться, може, не краще, але речі називаються своїми іменами. Тут я зараз наступне Віті передам слово. Тут хороший комент Олени, значить, в стрімі про те, чому, власне, боялися, що помре Брежнєв. Бо коли його будуть ховати, всі зупинять роботу на 5 хвилин, і тут американці нападуть. Вітя, будь ласка. Ой, ні, хвилиночку, можна одну репліку? Я пам'ятаю, пам'ятаєте, це просто момент, коли його уранілі. От, і буквально на наступний день
мамина колега, мама працювала в бібліотеці, Аня Курочка. Я вам скажу швидко, Аня Курочка вийшла замуж за Миколу Рябого, і мама їй пропонувала взяти подвійне прізвище Курочка Ряба. То прийшла Аня і сказала: Галина Мусіївна, ви пам'ятаєте вчора ці похорони? То коли його, ну оце був цей звук, то в Білому домі щось там крепко навернулося. От і мама прийшла додому, і я не пам'ятаю, що, але вони з татом оце обговорювали, що весь світ почув отой звук, як у Ранілі Леоніда Ілліча. Все, дякую. Поховання його. Вітя, будь ласка, давай. Так, я швидко розкажу пару забобонів. Я дуже любив спорт в дитинстві, читав всякі книжки і всяких там тренерів, спортсменів. Так от, був особливий ритуал, як перед грою вдягати в якій послідовності ковзани або буци. Так же точно, коли я зацікавився театром і кіно, теж знайшлись подібні забобони, як правильно виходити на сцену, як вдягатися, в якому порядку наносити грим на обличчя. Але це такі дрібнички. Я хочу повернутися до часів війни і сказати наступне, що в ситуації 41-42 року ніхто, окрім товариша Гітлер, не був впевнений в своїй перемозі. І от у Британії, тоді був Чорчилль, да, на чолі Британії, він дав команду, зібралися відьми в лісі і зробили конус, який потім англійці сказали, що він їх вберіг від агресії на територію острова. Паралельно з цим товариш Гімлер, такий, знаєте, був СС, керівник СС, у нього був цілий штат екстрасенсів, чаклунів, передбачальників там подій. На відміну від британців, а потім і американців. Ви знаєте, як з'ясовували німці, де знаходяться підводні човни союзників? Методом лози над картою. Люди добрі. І це були одні з найпрогресивніших в економічному, науково-технічному і військовому смислі країни. Ці речі – це дійсно від того, що люди не були впевнені в своїй правоті і в своїй спроможності. Вони закликали духів, богів, героїв. Ну, про Німеччину там можна дуже довго розказувати, що у них Ісус був арійцем, і там Нібелунг, і все інше. По суті, комуністи на кінці Сталіна почали це робити тільки в совку. Тому що дійсно загроза Третьої світової була дуже висока, і ніхто не знав, хто почне. Тому потрібні були Кашпіровські, Чумаки і прочі лозоходці. Так що от... Все дуже просто. Це від того, що людина, чоловік розполагає, ой, предполагає, та Бог розполагає. Ну от людина хоче стати Богом. І від цього всі забобони. Причому не важливо, чи там колесо, значить, оросіть мочує, чи там буцу вдягти спочатку ліву, потім праву, чи навпаки. Чи там вийти з лівої ноги на сцену, чи з правої ноги. Це все одне і те ж. Хочеться успіху, але є підозра, що не вийде. Ну, я хочу сказати, що я згадую знову ж таки своє читальне дитинство, і в совку боролися з усіма забобонами. Тобто там це було в одному разом в купу зведено, антирелігійна пропаганда і, скажімо, боротьба з забобонами. І я пам'ятаю, що в мене була така книжечка, яка називалася, може хтось згадає, «Тьху не навроч». Це переклад з російською, тьху, щоб не зглазить якось так. От.
І там описувалось оці всі історії про чорних котів, про процеси над відьмами, чому, значить, це погано, чому цим займалися, чому це обман буржуазії, буржуазія обманювала робітників і селян. І чому не треба вірити в ці забобони? Я справді багато дуже з цього читала, і я була схильна в це не вірити, але навколо всі носили якісь там червоні ниточки біля мене, мої однокласниці. Чорний кіт – це однозначно було погано. Скажімо, а моя бабця, коли я була чимось тривожена чи щось таке налякана, то вона мені плювала в лоб. Я дуже цього не любила. Це було дуже неприємно, але вона щось там фу-фу-фу-фу-фу, щось там лизала і фу-фу-фу-фу-фукала, і мене це обурювало, тому що я считала, тьху, не навроч, що це забобони, а вона це робила. Але паралельно я ще згадала, що була дуже така таємничість щодо Біблії. Цих Біблій в Совєтському Союзі було дуже мало. І людина, яка мала ту Біблію і читала, це була якась така трохи надзвичайна людина. І в нас в селі була родичка, яка зберегла в себе Біблію. Всі інші або конфіскували, або продали, або спалили, а вона зберегла. І це вважалося, що в Біблії можна прочитати про все на світі. Про все прочитати, коли закінчиться, коли буде кінець світу, коли там Чорнобиль бабахнув, це в Біблії читали, що диявол 70 років буде правити, це теж вона читала в Біблії. Ну, і потім з'ясувалося, що ця бабця мала ще й оце, як він зветься, приймач, який ловив голос Америки, і вона слухала ще релігійні передачі, там Радіо Ватикан чи ще щось. От, і вона виходила, ну, вона була трошки така вже з порушенням якимось в психіці, і вона виходила на вигін і проповідувала, що ці совєти, вони пропадуть, в школах будуть знову вчити закон Божий, колгоспи розпустять, а землю роздадуть людям. Ну, і народ на неї дивився і казали, о, це вона в Біблії таке прочитала, тому що, в принципі, ту Біблію ніхто не бачив. Коли я вже десь років 17-18, мені дідусь дав ту Біблію, він десь в якійсь протестантській громаді її надбав, я до неї кинулася, як до щось такого, думаю, Боже, зараз я все прочитаю. І почала читати. Авраам родив Ісака, Ісак родив там Сару, Сара там, і думаю, Боже, що це таке, що я читаю, де ж тут все написано? Виявилось, що це те саме, що 55 томів Леніна. Береш будь-яку цитату і притягуєш її до будь-якої події. От так у мене це ну, зворушення, віра в те, що це дивовижна книжка про все, вона у мене так і не народившись пропала. Але в Совку це справді були такі міфи, що в Біблії можна прочитати от все, про все на світі. Із цих тьфу-тьфу я згадала, що була така повір'я, що якщо у тебе ячмінь на оці, то треба дулю потикати в цей ячмінь. Я не знаю, він Совковий чи якийсь ще, Ігор, будь ласка. Бо я от слухаю потихеньку, так сам себе впевнюю в тому, що от наявність забобонів, вона ж в будь-якому суспільстві є, не тільки там в радянському, українському і так далі. Да? Це, ну, певний механізм самонавіювання і самоналаштовування на якийсь процес. Але чому в Совку це було, чому ми про це починаємо говорити, це якось ну, на кшталт самолікування, коли ти не довіряєш медицині. Так? Тобто ми починаємо самі себе лікувати, просто ми не знаємо, до кого йти, що там. І коли ти не довіряєш у цій системі, яка організовує твоє життя, частиною якої ти є, ти починаєш самонавіюватись, самоналаштовуватись на те, що потрібно щось робити так поза системою. А в Совку це було ще й приховано достатньо, насправді. І от в мене завжди, коли ми ведемо подібні розмови, яким чином це вплинуло на Україну сьогодні, так? І от, чесно кажучи, я зараз дивлюся, ну, може, це тільки мої спостерігання, але все ж таки от навколо мене, навколо моєго оточення, те, що я дивлюся, от таких забобон дурних стає дедалі менше. І може це не через те, що люди стали більше довіряти системі, яка навколо них, а може стають потихеньку, ледь-ледь, дуже повільно, але є певні зрушення, що люди починають налаштовуватись на таку реальну здорову прагматику. От щось мені так здається, і дай Бог, щоб це було так, і може це потрібно відслідити і закрити.
Я хотіла, просто зараз про це думаю, Совєтський Союз, він вперто боровся з якимись релігійними переконаннями, як то, скажімо, релігійною літературою, як то Біблія чи Євангеліє, і так само з дохристиянськими віруваннями. Можливо, це була така елементарна боротьба за руль, так як зараз борються купа конфесій релігійних і купа вірувань. Але знов-таки стремління людей до створення оберегів і все-таки зберегти себе і вижити, ну, як людину не, скажімо, переконуй і не роби з неї таку ідеологічну потужню машину, все одно людина намагається базово вижити. Якщо інстинкт самозбереження відщеплений, то це вже проблема. Раніше думає о родині, а потім о собі, то це вже певна патологія. Але менш з тим я хотіла поговорити саме про таку, Вітя почав про то говорити, про студентські стереотипи і про студентські забобони. Їх було дуже багато, тому що предметів напихували, крім традиційних класичних предметів, дуже багато отаких суспільних предметів. І вперше я про них чула, але якось не переймалася. І тут в мене екзамен, сесія, екзамен з філософії, ще такі радянські, такі закатні часи вже, але ще радянські програма та. І я вже знаю все, тому що ота філософія, яку нам начитав наш викладач, і в мене були конспекти позичені і самонаписані, і воно мені в голову не лізло. І чи то мама, чи то тато каже, певно, час його класти під подушку разом з історією КПРС, тому що це запам'ятати і зрозуміти нереально. Можливо, через подушку тобі в голову вже і влізе. Тому, от, скажімо, такий абсолютний напрямок, коли це невозможно понять, оце треба вдолбіть. І коли ти не міг навіть це запам'ятати, тому що подія не то, щоб пам'ятати, не тільки запам'ятати оті конспекти і труди, або зрозуміти оту логіку, напевно, люди поверталися до тих християнських якихось упереджень. Наприклад, навіть то перелякалася, захворювала, бабці в Україні злизували онукам злоба або витирали подолом. Тому що потрібно було якось зберегти дитину, і та, певно, була при всій, скажімо, совєтській успішній медицині, певно, все-таки була ота потужня сприхована недовіра, коли людина вважала, що сама вона за допомогою якихось таких традиційних речей справиться раніше. І в такий спосіб поверталися до пам'яті отих предків, які, ну, були знехтувані, тому що коли ми зараз говоримо про дідушку Леніна, в мене є така фішка, я кажу, а слухай, а в той період жив твій прапрапрадід, скажи мені хоча б, де він похований, як його звати. І в людей настільки відбита або прищеплена ця пам'ять, що дешевше було і безпечніше жити отими міфами, що дідушка Ленін, да, він дідушка, з якого дідька він дідушка, оце ж це також упередження, це також забобон, що він дідушка, що він такий. І створення отого Леніна також, треба піти в мавзолій прикластися до Леніна. Це ж також були якісь система вірувань. Також, вибачте, не було забобону, але ж піонер всім примір. Цілувати галстук, цілувати знамя, поцілунком, у нас тільки Леонід Ілліч живих цілував, а всі решта цілували якісь там предмети, да? От, і це було правильно. От оця безглузда, якась абсолютна система, от ми зараз поговорили, і в мене закипів, чесно кажучи, мозок. З одної сторони забороняли оті християнські і дохристиянські, але Совєтський Союз створив цілу, чекайте, забобон абсолютний кодекс, моральний кодекс строїтеля комунізму. Це ж чистої води забобон. Оці значки треба було носити, тому що ти, якщо ти значок не носиш і галстук, то ти вже не свій. Якщо ти там не так виглядаєш, ти також вже не свій. А вибачте, забобон, хто носить брюки чи обув Адідас, то завтра родину продасть. Це що, не забобон? Вибачте, але цей забобон в законі.
Я про Леніна хочу згадати, нам нагадали це наші читачі нашої групи. Совок довбаний, ми скрізь совок довбаний. На Фейсбуці набираєте совок довбаний, на Ютубі набираєте совок довбаний, ви нас знайдете. А справа в тому, що був забобон, що не можна спеціально невиділеним людям малювати Леніна. Захворієш, буде менінгіт. А справа в тому, що Леніна право боять і малювати Леніна мали тільки спеціальні люди. І да. Сталіна також. Ну, я Сталіна не застала, вибачте, так. Да. І це було абсолютно жахливо, тобто не було, можна було малювати тільки правильним людям. За це боролися, доходило до мордобоїв, тому що це було страшно вигідне, значить, діло. Оксана, будь ласка, і будемо поговорити. Я згадала просто про галстука, як пов'яжеш галстук, то гордися ним. Він одного кольору з прапором ясним. І зараз думаю, ну да, одного кольору з прапором, а якщо я вдягла блузку одного кольору з прапором, можу я цим пишатись чи ні? І оцей забобон галстуково-прапорний, він був частиною ініціації радянської молоді. Я згадую, що у нас в підручнику з української мови був уривок десь в 6 класі чи в 7 був уривок з якогось твору українського радянського письменника, де діти обговорювали між собою, що коли вони ще рік почекають, а наступний рік вони обов'язково поїдуть в Сімбірськ, в Ульяновськ, подивитися, де там народився Ленін. І, по-моєму, їм треба було в мавзолеї побувати. І це треба було зробити для того, бо їм же далі вступати в комсомол. І, вибачте, це як паломництво до мощів отих старців. Виходило так, що перед тим, як вступити в комсомол, ці діти мали, значить, до цих святих місць доторкнутися, бо без цього вони не вважалися готовими стати оцими славними комсомольцями, юними ленінцями. Ну, я вже раз казала, що Совєтський Союз – це совєтська релігія, це теократична держава, але главою тут була комуністична партія. Давайте по півхвилини кожний, але я перша. Ти не бойся, п'яниця, носа свого, он же з красним знаменем, цвета одного. Лариса, давай. Вітя, давай, будь ласка. Так, я хочу нагадати про це прикладання до Леніна. Недавно зовсім весь, чи не весь російський воєнно-морський флот прикладався до мощей святого адмірала Ушакова під камеру, під запис, під розпис. Так що все продовжується, все продовжується. В продовження малювання лідерів держави я запощу фейсбук-групи про Олексу Степового, який свій час намалював Сталіна. Але дивіться паралель. Тільки допущені могли намалювати Сталіна і Леніна. Щоб малювати образи, художник мав пройти схему, мав пройти шлях. І абсолютно здерто звідти. Абсолютно. Дякую, Лариса. Тут хороша репліка Максима у нас, що я от це наслухався і тепер абсолютно розумію, чому люди так охотно вірять фейки і чому у нас тільки антиваксер. Звісно, зрозуміло. Дякую, Максима. І так, дякую, що нас дивилися. Ми закінчуємо наш совок довбаний номер 12. А сьогодні була п'ятниця 13-го. Дивіться нас наступної п'ятниці на Фейсбуці. І ми по суботам викладаємо все, що ми робимо на Ютубі. Подобається? Підписуйтеся на нас, ставте дзвоночки там скрізь, де ви бачите. Ми зараз покажемо наш традиційний ролик, хто ми такі. Але багато з вас вже цей ролик бачили. Тому просто, якщо вам подобається, хто ми такі, то що ми робимо, просто підтримуйте нас, в тому числі і матеріально. В описі кожного відео є лінк на то, як нас підтримати. І 10, і 20, і 50 гривень буде нам дуже не зайві. Зробимо кращу якість, зробимо кращі мікрофони. Дякую за увагу всіх. Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисні громаді.
ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Монітор!